людина, з іншою душею, з іншими поглядами. У нього нема української душі. Там в Америці я мав одну душу, а приїхав сюди, я почуваю, що маю дві. А ти поїхала за мною до Америки? Ви що, маєте там ґрунт і хату? Мамо, не роби такого страшного обличчя, бо виглядаєш як здушено гірок. На себе подивись. А ну що й така мені на тому місці дає ще? Тихо! Не хочу! Їхати їй не хочу! La la la!